Сергію, не думали ви після цього випадку просто розвернутися і піти? Ця робота, як я розумію, не приносить вам великого матеріального задоволення. Чому вирішили все-таки боротися? Я більш впевнений, що роботу інспекції мають оцінювати безпосередні керівники. Вони знають, що ми працюємо, і якщо ми будемо звертатися до міського голови на підвищення зарплати чи преміального фонду, я не думаю, що нам буде відмовлено. І по-друге, чернівчани самі мають розуміти, що начальник інспекції з благоустрою, якщо би брав би хабарі, якщо чесно, то я можу заробити на хорошого джипа, ну, приблизно за півроку. Але чомусь я ж це не роблю. Як кажуть, не такі високі слова, Майдан не за те стояв. І люди, які загинули на Майдані і далі гинуть на сході України проти агресора Росії, люди, які сплять під пулями, вони іменно це і хочуть, щоб Україна жила по закону, як європейська країна. Але, пан Сергій, спочатку депутати проголосували за те, що вас треба перевіряти ще раз, чи правильно ви демонтовуєте, треба створити комісію, яка черговий раз після всіх перевірок буде ще раз перевіряти, чи ви маєте на це право. Потім депутати дуже швидко проголосували за ваше звільнення. Ви не відчуваєте непідтримку депутатського корпусу, а це є голос народу? Я відчуваю підтримку голосу чернівчан в мережі, наприклад, там Фейсбук, чи при особистих зустрічах, коли я там гуляю по місту. Депутатський корпус, я зауважу, за всіх депутатів, я нічого не маю проти, але в Чернівцях живе приблизно 250-260 тисяч, а за весь депутатський корпус проголосували трошки більше, ніж 13 тисяч населення. От і все. Як далі будете працювати? Ми надалі будемо працювати згідно чинного законодавства. І я зауважую на тому, що всі незаконні вивіски, реклами, мафи рано чи пізно будуть демонтовані. І ми, як орган місцевого самоврядування, не зобов'язані доказувати, ну, якщо немає відповідних документів, то для чого доказувати, що в нас закони чи не закони. Якщо немає бумаги, то вибачте, будь ласка, чи ви знімаєте самі, чи ми примусимо і заставимо вас зняти.